Відвідини Єлизавети. Роздуми над Словом Божим на урочистість Вневзяття Пресвятої Діви Марії. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона війшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені великий сильний, і святе Його ім'я, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку». Тож Марія перебула в неї якихось 3 місяці і повернулася до свого дому. Цікаво, чому на урочистість Успіння Пресвятої Богородиці Церква дає нам Євангелію, яка розповідає про звичайнісіньке служіння Міріям в домі Єлизавети? Може, прагне показати, що саме така постава возносить нас до неба? Подорож Марії до Єлизавети описана в Євангелії від Луки як подорож в гірську місцевість. Якщо хтось йде вгору, це означає, що до цього часу та людина була на низині. Така біблійна низина є образом покори. Мешкання Марії знаходиться не в горах, а низько. Зверніть увагу, що Марія в своєму місті нікому не розповідала про таємницю благовіщення і втілення Сина Божого в Єлоно, а швидко побігла в гірську околицю. Про такі дивні речі, діла Бога, не потрібно всім розповідати. Такі справи потрібно довіряти лише тим, які мешкають в гірських околицях, ведуть Боже життя. Цей маленький вірш також показує нам іншу дуже важливу істину. Кожен, хто спішить, Марія не просто пішла в гірську околицю, а пішла швидко, служити своєму ближньому, йде вгору. Смирення і служіння – крила, які піднімають мене і тебе вгору. Бог не боїться довіряти найбільші свої скарби смиренним людям, бо знає, що вони не припишуть собі жодної заслуги і не скористаються з отриманих дарів для власної слави, а все чинитимуть на славу Божу. Недарма Ісус поставив перед своїми учнями мале дитя і сказав, що саме до таких належить Царство Небесне. Якою смиреною мусила бути Марія, коли Отець не побоявся довірити їй свого Сина? Смирення Марії найбільше принижує гордість сатани. Аж 3 в тексті вживається слово «привітала», «привітання», «привіт». Марія приходить і вітає Єлизавету. Приносить їй те, що сама отримала від ангела – привітання. Іншим ми можемо дати те, що самі отримали від Господа. Марія дуже трепетно поставилася до привітання Гавриїла. Почала над ним роздумувати.
Чи хтось з нас задумується над тим, що нам, наприклад, сказали «Добрий день» або навіть «Слава Ісусу Христу»? Привітання від Бога Богородиця зробила своїми роздумами, своїм внутрішнім життям, а з повноти серця уста промовляють. Біблійне привітання має особливий відтінок, є благословенням. Вітати когось за часів Марії і Ісуса – це бажати здоров'я, успіху в справах, щастя в родині. Таке благословення не тільки принесло радість і іншу якість життя для Єлизавети, а взагалі зцілення її зранень. В Ізраїлі зазвичай віталися словом «шалом леха» – «мир тобі», «шалом лайх», якщо зверталися до жінки. Уяви, що ти одним привітанням, яке несе в собі благословення, можеш змінити чиюсь ситуацію. Спробуй сьогодні замість «привіт» говорити «бажаю тобі щастя». До кого стаєш подібним в такій ситуації? До Гавриїла і до Марії. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.